Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне». Мене звати Олена Кименяш. На платформах Суспільного нині марафон «Хмельницький. Готовність. Номер». А що можемо поставити замість три крапки? Сподіваюсь, зрозуміємо нині впродовж етеру. Спілкуємось із заступником Хмельницького міського голови Олегом Шинкаруком. Добрий вечір. Добрий вечір. Тема нині така, що, думаю, варто зауважити не тільки вашу посаду, а й ваше звання, генерал-майор. Думаю, це буде сьогодні доречно. Нагадаю нашим глядачам, що Рада національної безпеки та оборони сьогодні вирішила ввести надзвичайний стан на всій території України. Це рішення має ще підтримати Верховна Рада, але станом на цю годину такого рішення ще немає. Засідання триває, власне, можливо, під час цього етеру і почуємо про те, що його вже прийняли. Тим не менше, пане Олеже, що може означати цей надзвичайний стан для нашої громади? Розглядається введення правового режиму надзвичайного стану. Це згідно закону України про правовий режим надзвичайного стану. Це особливий правовий режим, який вводиться чи по всій країні, чи на окремих його її територіях, для того, щоб захистити людей, території, області, інфраструктуру від загроз техногенного, природного характеру, які спрямовані і несуть загрозу здоров'ю, життю людей, інфраструктури, а також державності і знищенню державності насильницьким шляхом. Це так записано в законі України. Він передбачає концентрацію усіх органів влади, силових структур на недопущення оцих негативних явищ, про які я сказав вище. Основу дій складають – це, перш за все, забезпечення громадського порядку, це контроль в'їзду-виїзду, як в місті, так і в області, так і в державі. Це обмеження пересування по дорогам, які не входять до реєстру доріг держави. І можуть бути зупинки транспортних засобів, може бути перевірка документів. Забороняються в цей період проведення масових заходів, різноманітних страйків, окрім тих, які проводяться за рішенням судів. Оце в цілому ті заходи, які проводяться. Там ще окремими статтями передбачаються додаткові заходи, але ж, наскільки нам відомо, про додаткові заходи сьогодні мова не йде, і вони вводяться тільки на тих територіях, в тих областях, в тих містах, де в цьому буде необхідність. Мова про комендантський час, мова про блокпости, наскільки мені відомо, на даний момент мова не йде. Тобто, якщо прямо відповідати на ваше питання, то для мешканців Хмельницького, нашої великої об'єднаної територіальної громади, на сьогодні даний правовий режим надзвичайного стану ніяких обмежень не несе. Хоча цей закон... Суттєвих обмежень. Суттєвих обмежень, так. Хоча цей закон, він надає право правоохоронним органам, військовим, десь частково обмежувати права і свободи людей, громади, громадянина. Таке право цим законом надається. Тому в області створений оперативний штаб, туди війшло керівництво області, туди війшов наш хмельницький міський голова Олександр Семчишин, правоохоронні органи і керівник бригади територіальної оборони. Ми вже були присутніми на першому засіданні цього оперативного штабу, і там дійсно розглядались питання охорони об'єктів критичної інфраструктури, тому що при цьому правовому режимі надзвичайного стану саме до охорони об'єктів критичної інфраструктури приділяється увага. Приділяється увага громадському порядку і приділяється увага пересуванню
хто пересувається, з якою метою пересувається, особливо в вечірній час, особливо по другорядним дорогам. На сьогоднішньому брифінгу голова РНБО зауважив, що в залежності від території будуть ухвалювати посилені чи пом'якшені заходи, от які прописані у законодавстві, і це буде відбуватись на, ну, власне, визначатися буде по областях, то якраз на отих засіданнях штабу мають так, визначати керівник, це, так? Так, цей даний штаб, він повинен збиратись періодично, от наступне його засідання призначено вже на завтра. І засідання штабу буде розпочинатися з доповіді керівників силових структур, правоохоронних структур щодо стану справ в області. І в залежності від обстановки буде прийматися рішення щодо обмежень подальших, щодо їх або вони будуть жорсткішати, або вони будуть пом'якшуватись. І я нагадую, що ми працюємо наживо, і ви можете залишати під нашою прямою трансляцією у Фейсбук запитання, коментарі і телефонувати у студію. І от пан Валерій запитує, скажіть, який буде процес комендантської години і де брати дозвіл? Дякую. Власне, ви зауважили вже так, за комендантську годину. Можливо? Комендантська година на даний момент, наскільки нам відомо і по інформації з РНБО, комендантська година не розглядається на сьогоднішній день в жодній області України. І ми сьогодні хочемо, дякуючи цьому ефіру, і завірити наших мешканців, наших громадян, що не повинно бути ніякої паніки. На сьогодні дійсно ситуація абсолютно контрольована, і мова про якісь такі жорсткі обмеження взагалі не йде. Наскільки ми розуміємо, то даний статус вводиться тільки для контроля, для моніторингу і у разі необхідності, у разі зміни обстановки, щоб ми могли швидко реагувати на її зміни. Сьогодні на сесії Хмельницької міської ради прийняли дві програми щодо допомоги військовим частинам та попередження виникнення надзвичайних ситуацій. Про фінансову складову цих програм у матеріалі від Діани Колесник. Попередньо в проєкті рішення з міського бюджету було заплановано витратити на допомогу військовим частинам 1 мільйон 885 тисяч гривень. Але під час пленарного засідання бюджетна комісія пропонує взяти з резервного фонду міськради кошти і збільшити фінансування виключно на бригаду тероборони з 320 тисяч до мільйона гривень, розповідає голова бюджетної комісії Ярослав Каюк. Ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день, і ми всі це розуміємо, що нам потрібно підсилити всі наші військові частини фінансово. За пропозицію на збільшення коштів та запитання в цілому депутати голосують одноголосно. Наступне питання порядку денного – внесення змін до попередження виникнення надзвичайних ситуацій, розповідає начальник міського управління з питань цивільного захисту населення Юрій Корева. Було передбачено фінансування на створення ситуаційного центру цивільного захисту як єдиного центру, де в разі виникнення надзвичайних ситуацій буде акумулювати ситуація для прийняття рішень. На фінансування ситуаційного центру у 2022 році витратять 887 тисяч гривень. На 2023 рік попередньо планують 165 тисяч. Власне, навіть оті збільшені під час пленарного засідання суми у порівнянні з іншими здаються невеликими. От що таке там мільйон, два, навіть три, так? Тим більше, якщо розділити на військові частини, на територіальну оборону, на що насамперед має вистачити от цих коштів і чи планується перегляд? Ну, дозвольте, я почну з того, що команда Симчишина і, зокрема, наш хмельницький міський голова Олександр Симчишин, він не сьогодні виступає, вони виступають з ініціативою щодо виділення коштів військовим частинам. Такі проекти вже існують, і сьогодні про це говорилось на засіданні міської ради, вже 6 років. І сьогодні ми маємо такі цифри, це близько 200 мільйонів коштів виділено упродовж останніх 6 років на військові частини Хмельницького гарнізону. Ми сьогодні відмовились від сплати їх в міський бюджет земельного податку. А це ще 300 мільйонів ми віддаємо військовим частинам. І є велика кількість програм. Сьогодні Хмельницька територіальна громада перша по забезпеченню ветеранів АТО, ООС власним житлом.
І є надзвичайно велика кількість проєктів, які фінансуються з місцевого бюджету. Тобто ми говоримо це для того, щоб наші телеглядачі, містяни розуміли, що ми не сьогодні згадали, що в нас є армія і її потрібно підтримувати. Хмельницький міський голова ще з початку першої каденції цим займається. І це я навіть відчув на собі, коли був командиром однієї з військових частин Хмельницького гарнізону. Щодо конкретно цієї суми, уже сьогодні за дорученням міського голови після сесії я відвідав батальйон територіальної оборони. Ми сьогодні з'ясовуємо, на що доцільно ці кошти направити. Також хочу сказати, що є постанова Ради національної безпеки та оборони, де чітко встановлено, що цим батальйонам територіальної оборони повинні поставити, повинні забезпечити Збройні сили України, адже це новий рід військ, це війська територіальної оборони Збройних сил України. І тому тут потрібно чітко розуміти, що це війська, які фінансуються з державного бюджету, з бюджету Міністерства оборони, з бюджету Збройних сил України. Тобто вони отримують не тільки цей 1 мільйон, вони фінансуються. А що стосується цього мільйона, то згідно постанови Ради національної безпеки та оборони, міські влади забезпечують інфраструктуру, інженерне забезпечення, приміщення і засоби зв'язку. От саме на це ми плануємо ці кошти виділити. Перед даною передачею, я ще раз повторюю, я виїздив в місце дислокації батальйону, бригади. Ми були з начальниками управлінь міської ради, які займаються питаннями будівництва, розвитку інфраструктури. Ми подивились, завтра о 8-й годині в мене нарада, і ми чітко визначаємось і їм допомагаємо, яким чином раціональніше спрямувати ці кошти. Тобто це інфраструктура, це зв'язок. Це така додаткова підтримка до того, що ви окреслили. Так. Сайт міської ради інформує про нараду за участю керівників бригад і батальйону територіальної оборони та керівників ринків. Зазначається, що підприємці висловили готовність підтримати батальйон тероборони у Хмельницькому. У вас хочу уточнити, матеріально чи вони готові підписувати контракти на резервну службу? Так. Ми сьогодні долучаємо нашу міську спільноту. Сьогодні і бізнес, і ринки, вони готові допомагати, готові записуватись. Надзвичайно велика кількість людей сьогодні висловило бажання проходити військову службу в резерві територіальної оборони. І ми цьому сприяємо. У нас на сайті Хмельницької міської ради є контакти, куди звертатись. Також сьогодні Хмельницький міський голова сприяє призову таким чином, що ми забезпечуємо проходження військово-лікарської комісії. Ми сьогодні зняли тягар плати за здачу аналізів для того, щоб пройти військово-лікарську комісію. Все це на себе взяла Хмельницька рада. І більше того, сьогодні голова анонсував, що кожний, хто записується на резервну службу в батальйон територіальної оборони, отримує від міської ради 3 тисячі гривень ще, так би мовити, підйомних. І плюс підйомні – це з бюджету Збройних сил України. Тобто ми підтримуємо своїх громадян і підтримуємо службу в резерві територіальної оборони Збройних сил України. Я не відповів, друга частина, що сьогодні бізнес, сьогодні ринки долучаються до проведення і ремонтних робіт, і створення там відповідної інфраструктури. Тобто частково піде з цього мільйона, от чому ми проводимо ці зустрічі, ці наради. Ми сьогодні повинні бачити, що забезпечить бізнес, ринки і куди, як краще цей мільйон витратити. Тобто ми консолідуємо ці зусилля. Ситуаційний центр цивільного захисту. Близько мільйона гривень на нього передбачено також сьогодні. Що має змінити от його поява у безпеці населення? Це, перш за все, швидкість реагування. Ми сьогодні повинні мати інтерактивні засоби висвітлення і реагування, а також бази даних, які повинні оновлюватись в автоматичному режимі. І ми сьогодні повинні чітко знати, які наші дії в випадку надзвичайних ситуацій.
Сьогодні одна із задач влади – це забезпечити життєдіяльність міста в умовах надзвичайних ситуацій. І от в цьому ситуаційному центрі ми повинні наочно, інтерактивно показати, наприклад, інтерактивна карта захисних споруд. Вона сьогодні є на сайті, ці всі захисні споруди, вони є в реєстрі захисних споруд, вони всі перевірені, і сьогодні нам всі управляючі муніципальні компанії, на балансі яких вони знаходяться, всі комунальні підприємства, бюджетні підприємства, ОСББ відзвітували, що всі вони готові, ключі, всі мешканці знають, де знаходяться ключі, і показники є. До сьогодні була дата завершення. Ми здійснили перевірки, і все це воно повинно бути на інтерактивній карті. Тепер забезпечення водою в умовах надзвичайних ситуацій. Пане Олеже, дозвольте, про воду обов'язково поговоримо дещо пізніше. Призупинимось на інтерактивній карті. Так, от скажіть, будь ласка, де і як найпростіше її знайти у звичайному так, жителі? Сайт Хмельницька міська рада. Там є мешканцю, вкладка мешканцю, і в додатку вкладці мешканцю є карти. Заходите в карти, і йде розділ «Ряд карт», тому що в нас працює геоінформаційна система, і одне із посилань – інтерактивна карта сховищ. Клікаємо на це місце, і ми бачимо інтерактивну карту сховищ. Далі ми вже можемо увімкнути різноманітні фільтри, наближувати, адаптувати до районів і таке інше. Я от попрошу зараз своїх колег вивести цю інтерактивну карту. Дякую вам за зауваження про те, що це у розділі мешканців, тому що коли одразу заходиш на карту, на сайт, то не видно. Так, там багато можливо, очікують. Так. Ось вона. І мої колеги, які проживають на Ракове, поцікавились сховищами, нанесеними на цю карту, от у своєму районі, виявили там вулицю Ціолковського, яка насправді вже героїв АТО. А коли клікнули на найближче сховище до місця проживання, побачили адресу героїв АТО-10. Далі шукали, і вже Google Map за цією адресою веде у кафе. Це щонайменше півкілометра від одного героїв АТО-10 і до іншого цієї адреси. От не знаємо, не досліджували всю її, але от в цьому районі звернули на таку увагу. Хотіла у вас запитати, хто відповідає за коректність ведення даних і як вони швидко коригуються, і чи можна якісь зауваження залишати десь? Так, зауваження можна залишати, але я відразу відповім на це питання. Дана карта постійно оновлюється, і оновлення її відбулось от буквально нещодавно. Можливо, от в браузері залишається старе посилання, і воно нас направляє на старе посилання. Просто потрібно оновити систему, почистити кеш-пам'ять і таким чином зайти. Тепер, що до вулиць, знову ж таки, десь застаріла інформація, от для того нам і потрібен оцей центр, для того, щоб система інтерактивна, щоб була самоорганізація, щоб були пов'язані бази даних, і коли вулиця змінюється, воно самостійно підтягувалось. Тому, допускаю, але перепровірю, і мені чомусь здається, що це технічна помилка. Зрозуміло. І тепер до води. У разі повного знеструмлення обласного центру буде організовано підвезення води. Такими намірами поділились у Хмельницькводоканалі з Вікторією Мельник. Фрагмент її сюжету. І продовжимо тоді з паном Олегом розмову. Місцева жителька Наталія Трачук каже, не знає, де брати воду в разі надзвичайної ситуації. У нас в районі немає. В селі є криниця, колонка, і теж вона зломана. Надзвичайна ситуація може бути у період повного знеструмлення міста, розповідає головний інженер міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхалець. За його словами, у такій ситуації в обласному центрі є 8 свердловин, звідки й набиратимуть питну воду. З мобільних електростанцій будуть підключені насосні агрегати. Це пункти, де буде наповнюватися цистерни. Це буде і в Південно-Західний мікрорайон, буде вулиця Кам'янецька, і там будуть розташовані по вулиці Східна, будуть розташовані по вулиці Водопровідна, де ми з вами знаходимося, буде розташований такий пункт розливу по вулиці Прибузька.
Вода зі свердловин придатна для споживання та технічних потреб, каже Станіслав Міхалець. За його словами, організувати підвіз води для мешканців міста планують у 30 локаціях. Повний список адрес ви зараз бачите на екрані. Це, зокрема, Хмельницька міська лікарня на вулиці Шевченка, пологовий будинок на вулиці Хотовицького, обласна лікарня на вулиці Пілоцькій. Одна машина курсуватиме за заявками, говорить Станіслав Міхалець. Це буде працювати цілодобово, і населення в цих точках зможе брати, якогось обмеження не буде, і це не варто робити. Буде забезпечувати стільки, ну, скільки людина може набрати, скільки для неї, для першочергових потреб необхідно. Це означає, що в разі чого не варто запасатись там великими запасами води, що із цим проблем не повинно бути, так? Так, не варто. Проблем не буде. І оцей сюжет, який ми побачили, це, я хочу підкреслити, це є результат роботи координаційної ради при міському голові щодо забезпечення життєдіяльності в умовах надзвичайних ситуацій і територіальної оборони. Олександр Сергійович Семчишин більше як місяць тому ініціював оцю координаційну раду, куди війшли представники правоохоронних органів, силових структур, які працюють на території міста, і керівники підприємств, головні інженери підприємств критичної інфраструктури. І оце те, що сьогодні Станіслав Броніславович розповідав, це вже ми визначили, як, от вранці немає світла. Все, немає світла, немає води, немає опалення, немає багато ще чого, інтернету, зв'язку і таке інше. І саме основне – вода. І от ми з'ясували скважини, в нас є тепер аварійні бригади, є мобільні електростанції, і ми знаємо, які скважини ми електрично заживляємо автономно, відкачуємо, в нас є перелік цистерн, перелік локацій, куди ці цистерни доставляють воду. Ми сьогодні знаємо потребу, ця потреба складає 600 тонн на добу для хмельничан. Якщо немає електроенергії, то ні колонки, ні інші засоби подачі води працювати не будуть. Тому самий надійний варіант – це мобільні електростанції, скважини, відкачування, цистерни, локації. Завтра на сайті Хмельницької міської ради оці локації будуть, оцих 30 локацій. Ми їх порахували, ми здатні їх забезпечити і здатні цю кількість цистерн доставити до мешканців міста Хмельницького. І на цій координаційній раді вирішується ще багато-багато питань для забезпечення життєдіяльності містян, як в повсякденних умовах, так і в умовах можливих надзвичайних ситуацій. Ще розкажіть, будь ласка, про місця для тимчасових сховищ. Коли ми тільки починали наші марафони, там десь на початку січня, йшлося про те, що вони є на картах, але ну, стан їх ну, різний, є і непридатні, і там частково придатні. За цей час що змінилося? Згідно керівних документів з цивільного захисту, перший квартал кожного календарного року він присвячується уточненню реєстру захисних споруд і проведенню їх технічного обслуговування. Тому ми упродовж цих двох місяців і цим питанням займались також. Так, десь були якісь підвальні приміщення, які були засмічені, які використовувались як склади старої меблі там, і інших непотрібних матеріалів. Звичайно, ми це все побачили і примусили відповідних керівників це все почистити, провести електроенергію для того, щоб були проходи, вони були чисті, вони були вільні, для того, щоб певна кількість людей, певний період там могли пробути. І таким чином уточнено цей реєстр споруд. Він поданий і узгоджений з Державною службою надзвичайних ситуацій, він є і в нас в реєстрах. Звичайно, велика кількість. Одна людина, чи, скажімо, там служба цивільного захисту, яка працює в Хмельницькій міській раді, ми не в силах їх охопити. Для цього ми даємо доручення в управляючій муніципальній компанії. Ми запрошуємо до цієї роботи голів ОСББ, щоб кожний подбав про свою безпеку. Там же ж не потрібно робити євроремонт з кондиціонерами. Прибрати, забезпечити світлом, десь
підбілити, і це вже нормальне сховище. Там же ж не жити, там буквально декілька годин перебути в випадку там якоїсь будь-якої там надзвичайної ситуації. Тому ми цим займаємось і закликаємо усіх відповідних керівників, а також небайдужих людей концентруватись на забезпеченні оцих сховищ. Сьогодні на базі 10-ї школи опановували знання, необхідні в екстремальних умовах учителі, і це не вперше, так? Так. Розкажіть, будь ласка, як плануєте в подальшому залучати і навчати цивільне населення от, у випадку вторгнення? Ну, такі заняття ми проводимо також вже більше місяця. І з різними категоріями ми вже їх провели і на різні теми. Це була тема і антитерористична загроза, протидія, і в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я, на тих же комунальних підприємствах критичної інфраструктури. Також ми провели заняття оці ж по забезпеченню життєдіяльності в надзвичайних ситуаціях. Ми вже провели заняття і по охороні об'єктів критичної інфраструктури. Також ми продовжуємо низку занять з місцевим населенням. Сьогодні ми провели заняття з вчителями навчальної дисципліни захисту країни. Далі вони проводять, тобто ми підійшли тут, принцип застосували самоорганізації і самонавчання, багатоетапність. Тобто на першому етапі ми збільшили кількість інструкторів. Тобто в результаті сьогоднішнього заняття в нас інструкторами вже стали вчителі фізичної культури і вчителі захисту України. Вже з завтрашнього дня ці вчителі будуть навчати учнів старших класів і педагогічний колектив. Також ми долучаємо туди через наше управління охорони здоров'я наших медиків для долікарської допомоги. Правила надання до лікарської медичної допомоги. Далі в п'ятницю ми розгортаємо 6 локацій по всім мікрорайонам міста Хмельницького. І розпочинаємо там з 15-ї години. Розкажіть, як можна зареєструватися туди? Зареєструватись, так, зареєструватись на сайті Хмельницької міської ради, в новинах, там є коротенька інформація і посилання. За цим посиланням ми переходимо до Google таблиці, в Google таблиці заповнюємо, просто відповідаємо на питання, мікрорайон і в який час, в яку суботу зручно. Такі заняття для широкого загалу ми плануємо провести в суботу 26 лютого, а також в суботу 5 і 12 березня з 10 години до 13 години. Там будуть проведені заняття, знову ж таки, з тактичної медицини, з поводження зі зброєю, і будуть показані деякі прийоми територіальної оборони. Ще скажіть, наскільки готові у Хмельницькому на випадок оголошення евакуації населення? Ну, якщо мова йде про прийняття внутрішньопереміщених осіб зі Сходу, то ми також на цій координаційній нараді при міському голові вже ці питання розглядали, ми сьогодні подивилися, що в нас є вільне взагалі, де які в нас є гуртожитки, яких навчальних закладів, де в нас є які будинки культури. У нас сьогодні велика об'єднана територіальна громада, це можуть бути сільські будинки культури, там також можна буде поселяти людей. Також ми вже поспілкувалися з власниками хостелів, готелей і іншої інфраструктури житла. Тобто ми маємо на сьогоднішній день такі певні реєстри. Да, це табори, які знаходяться за містом. І тому ми маємо сьогодні такий реєстр, і у випадку потреби ми готові прийняти внутрішньо переміщених переселенців, так, як це було в 2014 році. З таким досвідом ми вже зіштовхували. А розглядаєте варіант, що може довестись евакуювати власне населення Хмельницького? Ну, таке також. Ми сьогодні розглядаємо надзвичайно велику кількість сценаріїв, подій, які можуть трапитись. І в нас по кожному мікрорайону є план евакуації. У нас сьогодні при міській раді працює евакуаційна комісія, і та евакуаційна комісія вже неодноразово збиралась, відпрацьовувала плани дій. І у разі потреби в нас є і транспорт, і місця евакуації, маршрути евакуації, люди, які будуть займатися цим. В цій комісії є
групи, які відповідають за транспорт, за оповіщення, за трансфер, розміщення. Тобто ці питання також розглядаються. І от на завершення, якщо от чергове загострення чи таке от безпосереднє вторгнення, все ж таки торкнеться безпосередньо нашої громади, як зміняться функції органів місцевого самоврядування, місцевої влади для того, щоб забезпечувати життєдіяльність міста? В нас вторгнення Російської Федерації в Україну відбулось 20 лютого 2014 року. Правильно, якщо це буде стосуватися, звичайно. Я маю на увазі, якщо це буде стосуватися безпосередньо Хмельницького. А те, що відбулось декілька днів, так це просто Росія з себе зняла балаклаву, зняла маску. Коли вони говорили, що наших там нет, то сьогодні вони просто вже бачать, що далі брехати неможливо. І вони просто вже сказали, що да, це ми. А такого абсолютно нічого не відбулося. Да, сьогодні йде агресія, йде сьогодні новий віток російсько-української війни. Ми сьогодні повинні розуміти, що в нас 8 років триває російсько-українська війна. В нас 8 років тому відбулось вторгнення. Пане Олеже, хвилинка до завершення. Якщо цей новий виток дістанеться безпосередньо Хмельницького, що має змінитися? Нам потрібно зустріти агресора і бути готовим. І зустріти не тільки 270-тисячною армією, а 40-мільйонним населенням. Ми всі повинні бути готовими і всі повинні стати на захист. Тоді ми будемо сильними. А сильних не чіпають навіть на вулиці. Дякую вам, пане Олеже, дякую, пане генерале, за роз'яснення. І ми спілкувалися із заступником Хмельницького міського голови Олегом Шинкаруком про те, як готується, власне, наскільки готовий Хмельницький постояти за себе. І в надії на те, що про все, що ми сьогодні говорили, що нам не доведеться це застосовувати на практиці і відчути. В надії на це ми дякуємо всім за увагу. Бережіть себе, миру всім нам.